Наш кореспондент Богдан Вербицький зараз перебуває на місці подій у Чернігівській області. Від нього дізнаємось останні новини. Богдане, вітаю. Яка ситуація на 6-му арсеналі, що відомо на цю хвилину? Олександр, вітаю. Ну, можна сказати, що ситуація на складі боєприпасів неподалік Ічні залишається напруженою. Щоправда, інтенсивність вибухів от трохи зменшилась. Голова ДСНС Микола Чечоткін повідомив, що з небезпечної зони вже евакуювали більше 12 тисяч жителів. Окрім того, ситуація повністю контролюється як місцевою владою, так і державними діячами. Зокрема, на місце прибув прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він пообіцяв, що Кабмін виділить гроші для того, щоб поремонтувати будинки постраждалим. Окрім того, пожежники зараз намагаються локалізувати займання на арсеналі. Для цього підготували рятувальні гелікоптери, літаки, також медичні засоби. Ситуацію контролює повністю пожежна служба також частини. Тому ми далі продовжуємо слідкувати за ситуацією. І як тільки буде щось нове, обов'язково повідомимо. Олександре? Дякую, Богдане. На зв'язку зі студією був Богдан Вербицький. Він перебуває на Чернігівщині. Там сьогодні вночі трапилися вибухи на 6-му військовому арсеналі неподалік міста Ічня. Ми стежимо за розвитком подій. Найсвіжіші новини у випуску о 17:40.